Старі валідатори демонтували, а нові тестують. У Запоріжжі встановлюватимуть їх в великогабаритних автобусах, розповів директор з фінансово-економічних питань «Запоріжжяелектротрансу» Володимир Сухачов. За його словами, найближчим часом нові валідатори встановлять в перших 30 автобусах, аби протестувати. Вони противандальні, розраховані на оплату будь-якими способами. Їх Запоріжжю передали міжнародні партнери безоплатно, зазначив Володимир Сухачов. Обласний центр – одне із перших міст в Україні, де встановлять такі системи для оплати проїзду. Валідатор був демонтований, тому що у нас завершився контракт з підприємством. На теперішній час у нас укладено новий контракт. Будемо поки облаштовувати автобуси, передні двері, в тестовому режимі. От, протестуємо. Якщо вони себе зарекомендують з позитивного боку, тоді можемо облаштовувати транспорт той, який перевозить пасажирів платно. Безоплатні перевезення під новими валідаторами облаштовувати не будемо. Ну, тримай тролейбус, мається на увазі. Ці валідатори – це вже нового покоління, вони більш, скажімо так, програмно дуже забезпечені на швидку обробку даних. І вони зчитують всі носії інформації, вплоть до даже самих старих карт і банківських, мається на увазі. Ну, понятно, всі гаджети і даже QR-коди. Це в рамках нашого співпрацювання з фінансовою установою. Вони безкоштовні для нас.